Итак. Будем размовлять на украинский мой. Будем пытаться, по крайней мере. Меня зовут Денис. Вы на канале Freedom's Play. Ця гра називається Чумна історія чи Чума історія. Щось таке. Зараз. Google в поміч. Google в поміч. А, розповідь про чуму. Реквієм. На українській мові саме так перевело. Не знаю чому. Зараз я все настрою. Я знаю, мені погано чути. Так. Ладно. Подивимось, як казав Азіров. Руські наушники, це все вже я настрою. Ще параметри не треба, підтвердити. Сложність нормальна. Поїхали. Ляп. Щось мені здається, що... Та чого ти так орєш? Чого ти така громка? Я ж тебе тише зробив. Королевство Франции. Июнь 1349 год. Здравствуйте, лаги. Не останавливайся. А где сглаживание? Вы что там от кабана бежите? Лука? Я в шоке. Hey, slow down. You'll exhaust our villain. This is your tower. It's evil. Башня злодеев. Ще розмитяє. Come on. We had a long journey today. Please, mother said to try to exhaust him. Що з графікою? Все на ультрах. Be brave, sorcerer. Your fight is far from over. Hold on, your mother's going to wonder where we are. It's been a long wait. You have the right to stretch your legs. Фу. Yes. О. Це вже щось. Це вже щось, але FPS 42. Але це вже щось. Де для зглажування? Это що, так біжиш? Зглажування де? Де зглажування? Хто з'їв зглажування? Или є зглажування? О, я могу в стену войти? Нет, не могу. Вроде есть, но что-то как-то все снежит. Авто. DLSS авто и щось воно. Нихера не авто, да? Ой, фу, какая картинка. Ой, фу, что это? О, слышь, пошустрей. DLSS качество и 46. Прекрасно. Что-то я уменьшил вроде. 38. FPS 38. Что за бред? Я вроде все уменьшил. Какого хрена FPS 38? Прыгать можешь? Нет, прыгать не можешь. Прыгать она не может. 36 FPS. Вот шикарно вообще. Как-то оно все... Непонятно. Alright. О, нормально, слышишь? И качество нормально стало. О, нормуль. И не глюч. Может, из-за прорисовки? Или из-за того, что я включил DLSS? Да, из-за того, что я включил DLSS. Добре. Це буде перша гра, яку я граю DLSS. Амісія, він дуже powerful.
Yes. I'll count to ten. Then I'll come for you, King Hugo and... Amicia the Amazon. Of course. So go! Now! Come, Amicia the One, Amazon. Two, we have to find a good hiding place. Three, I'll stand by your side, my king. Сколько тут лук, да. Yes. Тихо. О, веселье шо. He's coming, he's coming. I smell fear. I, Lucas, Papilius, among the Papilius, swear to make a stew out of your toes. Да я то понял. He's horrible. Шо, ага. Ты-то там е. Ага, конечно. А, вон ты-ты. Are you there? Where could you be? Пропало, иди тихо. Ти куда, чого ти сюди йдеш? Іди туди. Льоти, диви який. Тебе що там? Нюх на одному місці. You know what? We should hunt him too. Oh yes. Зараз я тебе помежну дам. Goodness. Ага. You look so scared. Наложил что-нибудь? Fair enough. Well, I'll get back to studying now. Lucas. Well, if I want to become an alchemist. But you are an alchemist. I'm still your mother's apprentice. All right, go and study. We'll stay a little longer. Right. Goodbye. Come, let's see the rest of the castle. As you wish, good king. Вас. I'm glad you could stay with us. Мимика просто прям захватывает. Я не знаю, как это по-украински. Поражаю. Захватываю его. Мабуть, так и буду. А куда идти? А куда еще куда? Oh, can I climb those rocks? Of course. Just don't fall. I never fall. Ты будешь пихты, чем шифтовать? King controls the ramparts of his great wall. What can you see from up there? My kingdom. Is it prosperous? It was, but then Lucas attacked. Oh yes, the infamous sorcerer. Oh, a river! It's the sea. Let's patrol there. Де? Де море? Охе море. Very pretty. Ручеёк. So, this is where my kingdom stops. That branch is your frontier. Yes. Why not? Look out, Amicia the Amazon. Опа, что это? Enemy ships coming. They're going to attack us. Шишка. Oh no. What do we do? Ядрить шишка. And sing them before they pass. Что? Watch your post, Amicia. Behind the branch. Зара, Зара, Зара. Got it! My mighty sling is yours! Here comes the sorcerer's army! I see them! Шкидыш. We'll save your land, my king! One down! Опа! Yes! Воробей! Keep going! More ships are coming! Не, ладно. No foul magic will defile this kingdom! Only good magic! Yes, the king applauds! Let them come, I'll crush them! А еще долго ничего, да? Ага. Все, я понял. Because we are the house of Darun. Oh, hello. Hello. I was passing by and I heard your sling. Oh, it could be pretty loud, yes. I wanted to ask you, can I play with you? Yes, but who are you? I'm Tona. I live nearby. All right. We're Hugo and Amicia. Can you shoot, Tona? Of course I can. Great. I'm the king and she's my captain. I mean, мне здається, що зараз цей. I'll fire the cannon then. Now let's fight. Тон уже звезданет Хуго. Wow. You're a crack. You're good. Keep coming. And they'll keep sinking. Our defenses are too strong for them. Вам не здається, що дуже швидко, ні? Дівчинка зараз здохла.
не великоват. You won. They surrendered. Surrender accepted. Что такое? I should go now. I'm late for work. You work? Yes, on my father's farm with my brothers. Are you all right? I must go. Bye. Good luck then. Goodbye, Тина. Что тут не чисто? She was nice. Пошли подъём. Come along, my king. The war is over. Let's keep following this river. Пішли вдоль берега. So many. You're a great captain. And Tuna was nice. He was, yes. I'd like to have a friend like him. I know. But we'll settle down soon and you'll make friends. Шифтить знов не йде, да? As soon as we know how you're doing. That could be a long time. Not this time. Сам може вже. This time is different. We'll have to climb this. You pull me up this time. What? Just kidding. I'll help you. You're too heavy anyway. Ну, я думаю, тут може сам. How dare you? One day I'll be able to. А, встань. That castle is huge. What do you say? Do we attack it? All right. I'm ready. Now, charge! Що? Ну, побігли. В атаку. Атакуйте замок. The gate is closed, Captain. What do we do? Let me see. Who? Ha! It's locked up tight. They saw us coming. Here, secret path. Русский, это са, раскладка. Let's sneak in. Yes, it's a good plan. Ooh, I feel evil around us. It's a bit dark. Почалося, мені. They don't expect us to sneak in. Yes. Ненавиджу такі ступеньки, сходи. I think the sorcerer's men are close. Really? Ух ти! Ага. Are you hurt? Саканули? No, but I want to go back now. I agree. That's enough for today. Yes, Amicia. There are food and clothes. People live here. Тихенько. We've broken their ceiling. Maybe they heard. Let's just be careful for now. Отож, тут люди живуть, а ви це саме проникли. It smells like a fireplace. Yes. What? It's all burned. Кладбище. These baskets. Почалося. They're beehives. But why are they burned? I don't know. Let's be discreet and get out. Мабуть, звідси хлопчик. Тут щось горіло. Where are the people? Де люди? Де ска люди? Where is your people? People, where is you? Щось мені не подобається така розкладка. А обратно то ні, саме. Не піднятися. О! Труп. Місія! Це що за? What's going on? How many of you are there? Wait! We didn't mean to trespass. We fell here by accident. We'll leave if you show us how. Lies! Чума, мабуть. I don't know what's happening here, but we have nothing to do with it. Lies! You bloody thieves! I'll cut you to pieces! Run! Run! Run, Forrest, run! Come back here! We need an exit! Piece of shit! The door! No, no, no! Come! Быстрее! Давай, побегай, побегай! Keep an eye out for an exit! Шевели! Ножками шевели, шевели. Швидше, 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 швидше. Швидше, швидше, швидше. Давай, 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 давай. Присел. Що за? Хто це такий? Stop! Leave it to me! I'll bring you! No! Please! Should have thought of that before you lot stole from us! Oh! Piece of shit. That's how we make sure they don't hey, come back. I lost two. A boy and a girl. You didn't see them? No. No, that man on the ground's the last we got. Well, kill them if you find them. We must get out of here. Yes, quick. They're crazy. Так, треба цього валити. Тікаємо. What a mess. Now what use do you have for our meat and honey, huh?
Тут їх багато. Тікаємо, тікаємо. Все буде добре. Matthias, come. They got Grandad pretty bad. Що робити? Що там роблять? Ой. Що там таке? Що? А, тьфу ти, все зрозумів. О, труп. Ходімо сюди. Так я не пойму, тут було... Я так розумію, тут був якийсь... Я не знаю, як це на українській, посеління. Тихо. А вони прийшли сюди і просто перебили все. Все і всіх. Пішли, пішли. Не сикай, пішли. Я сам сикаю. Дивіться, що робити? Бросок рукою. Куди? А, вон туди. Ага, друге. Пиздень. Так точно. Іди туди, подивись там щось. Глаза, уші, нос. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Little shit. Так, треба почекати. Я розумію, туди. Так він же може повернутись. А, хлопчик цей. Це пердець. Щоб це не ну, це ж бред якийсь. Щоб не замітити так. Ага, нижче. Там було вище, ти тут нижче. Стой, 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 стой. Постривай, не сведи, не шведи. Ти... Що це таке? А що робити? Що... Пішли, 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 пішли. А у предыдущій версії такого не було. Щоб от так можна було відвідекти. Та скільки вас тут? Йдіть вас наліво. Стоп. Ну і що ти став? І що мені робити? У чердакану. А як міняти атап? Пряжка і все, да? Ні, не треба. А що робити, але... Але, алло. Де горшок? А, о, горшок. Горшок. То буляча. Вибрали. А ще можна горшок взяти? О, два горшка. Так, горшок. Мені потрібно пройти тут. І пройти туди. Значить, горшок треба кинути. Та ну ладно. Я зрозумів. Тоді горшок сюди. От сюди. От сюди. От прям от сюди. Вот сюди шечки. What the hell? Крысы. Ага. Перетихли. Тихенько. Все добре.
Тихенько, тут нікого. Тут нікого. Все добре, все добре. Йдемо далі. А, piece of shit. А, о. Що за? Альт. А. Ослик. Чуть не встався. Де? Хто? Нікого ж, так? Чи ні? А ми нікуди? Ліворуч? Або праворуч? Пішли праворуч. Десь огонь. Огоньок горить. Заперто. Заперто. Все понятно. Что? Вроде... А ну ще сюди. Все, я понял. Тоді сюди. Бігти нельзя швидко. Тихенько. Stop, please! You were Dad's biggest mistake. But I will fix it. Stop! Hugo, stay behind me! Who are you? We got lost. We're leaving. Just let the boy go. You hear that, Remy? Are you with the thieves? No, we just arrived. Listen, it's our fault if he was late. You have no right to be here! Remy, you handle it. And don't disappoint me. But the boy... He's the right age to learn. You shouldn't have come. You don't want to do this, believe me. You talk too much. Shit. Ах ти, йоки. Це ж дівчинка. Що ти? О. Петру. Цікаво, хлопчик почне своє колдовство. Мабуть так. Почалось. А так було все добре. Це що? Птичка. Це... Та ні. Фенікс? Птичка Фенікс. Чи пташка? Пташка, птичка. Ох, українець, блядь. Пташка Фенікс. І зараз її криси сидять, так? Чи не так? К'юго. Фенікс. Амісія? Фенікс зазвичай показується тільки тим, хто ізбрані. Зараз бах і згорів. О, да. У хлопчика почалося. У нього є. Wait. Вау. Wait for me. Надзвичайно. Are you the only one here? Сюди кін. Піпі, сам ти піпі. Підкинули Фенікса, оце, звісно. Як він сюди потрапив? Це привезли ті хлопчики? Хлопчики та дівчатка. Вдохнуть, треба вдохнути. Вдохни.
свіжого повітря. Море, як не как, чи океан. Мені потрібно повернутись. Що ти за птичка така, йовки-маталки? Запригуй. Так, там, надзвичайно. Так, що це за... Макі? Ні, не Макі. Мені погано. Я помираю. Ні, що, що, що там? Що там? Що таке? Що таке? Що там таке? Радуга, що там? Іди он, окунись у воду, плакуча іва. Оооо, пепел полетів. Темрява. Знов темрява. Ну давай, вставай, та йди ти вже в воду. Ти в воду йди, тьо. Це не я кричу, йди. Що мені потрібно? Щоб ти дійшов до води. Йди в воду. Пригай в воду. Дай! Іди в воду. Ні, не помреш ти. Та не помреш, іди ти в воду, іди тьо. Угу. Я тобі казав, іди в воду. Вмийся. О, пляшка є. Що ти робиш? Як клюни без ока залишиться. Воно то й потрібно. Завантаження. Розвантаження. Не поняв. Що за... Така, у нього знов ці рубці якісь. Я не розумію. Вони були, як це сказати, владельцями, не знаю, як по-українську, замка, у них був замок, ціле пам'ястя, велике, дуже велике, а зараз вони їдуть якісь там повозці, зовсім старі. Ну, нормально качусь. Нема оцій сірої пеліни. They will. The macula's not just in Hugo's blood. It concerns everybody. And it can change everything. Понятно. Їдуть знову в якомусь волшебнику, там якась кров, вона поможе. What's that? I don't know. Be careful. Бандити. Let's see. Hello there. Hello. What's going on? We're looking for a boy and a girl. What did they do exactly? Почалося. They trespassed on a family's property. There was an argument and men were slaughtered.
The younger brother witnessed it. Well, that's horrible. I hope you find the culprits. Oh, I do too. The boys are my nephews. Mother, we need to leave. Now. Yes. Sorry, we still have quite the road ahead of us. Hello. We won't take long. Bye-bye. It's them. Come here. No. Прикольно. Что в тебе? Don't let her get away! Замешать. Тихенько, тихенько. Ой, їдіть його. Тихенько, тихенько. Так, завжди. Камінь є. Камінь є. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли. Пішли, пішли. The guard. They need you. Hugo needs you. Спасти Гуго. Почекай. He must have gone down the hill. Move fast. Unseen. Давай, давай, давай. Швидко. Шмиг. Тихенько. You can do it. Тихенько. Тихенько, you can do it. You can do it, тихенько. Так, завжди. Завжди, завжди. Мені, а що? Це вже не це його. Файно. Тихенько. Тихенько. Треба таймінги, таймінги. Треба знайти їхні таймінги. А, ви одночас входите туди-сюди. Це зовсім, зовсім недобре. Ви повністю одночасно ходите. Так, і він є. Контакт, пошлі. Швидше, швидше. Тихенько, тихенько. Так, так, так. Тепер, тепер, тепер. Отуди, отуди. Отуди. Так, чмий. Так точно. Іди, дивись. Є щось? Там нічого нема, все тихо. Так, тепер давай, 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 давай. Ходім, ходім. О. А це не дуже добре. Тихенько. Зараз ти підеш туди. Ні-ні-ні. Туди, туди, назад. Тут нікого немає. Іди назад, кажу. Пішов назад. На три. Раз, два, три. Давай, пішов. О, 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 слухняний. Слю-ту-ту-ту-ту. А цього-то я не замітив. Во щит! Ага, є контакт. Пішли, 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 пішли. Будемо сподіватися, що в нього бокове зріння дуже погане. Ага, є, є. Добре, добре, ага. Так, мені потрібно, щоб він пішов туди. Щит! А той-то дивиться. Ага, годиться, отлично. Пішли, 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 пішли. Пішли, пішли, пішли. Швидше, швидше. Все, добре, точно. What the fuck? Та пішов ти нахер. Якого дідька? Давай, тікай. Який дом? Куди? Що? А, сюди, я зрозумів. Шмих, є таке діло. Ух ти. Нічого себе. Стіну мною пробив. Ладно, давай, стрибай, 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 стрибай. Побігли, побігли, побігли. Сідай, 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 сідай. Побігли, побігли, побігли. Нічого се. Побігли, побігли. Парірувати. Парірували. Удар. Що воно завіс? Шум. Я зрозумів. Так точно. Він кидає трудес. Тихо. Як тобі? Є таке діло, так? На, іди сюди. Очі. Позатоляйте свої очі, хлопчики. Ага, вон ти де. Тихенько, тихенько,
тихенько. Тихенько. Ах, не докине. А як ти? Як ти сюди? Ой-ой-ой. Та я ж кинув. Я щось... Оу! Piece of shit. Ах! Я зрозумів, треба було якось там парирувати, чи що воно там було написано. Так а що, напарирувати? Це ж так діло не робиться. Як і там парирувати? Так, тихенько. Сюди, нагору. Підемо трохи другим по... О! От на 40 це вже інша справа. А можна якось їх... метки поставити? Ні. Все одно музика якась дуже... дуже громка. На 30, во. На 30 це вже інша справа. А що у нас там? Ага, внизу у нас все, все гарно. Прыжок? Тихенько. О, він сюди ходить. Так, а що мені тоді, що мені тоді треба зробити, щоб мені не... Don't stop. They're alive. They need you. Та я поняв, що не мешкай. Що вони мені... Так, тихо, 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 хлопці, хлопці, тихо. Отуда. Нахер, двоє. Ідіть. Так, я поняв. Це не йде. Этого я шизану. І этого я шизану. Все, добре. Так, ці двоє є. Тут десь ще, вон. Ходить. Та, опа, опа. Горшочок. Горшочок не вари. Так, мені туди потрібно. А є якісь... Нема нічого, так? А тут йде хтось? Мені потрібно туди. Мене може там... Мене може там побачити той. Інший. Там ще один. Так, ці не бачать мені. Побігли, побігли, побігли. Загорелась, загорелась, сука, загорелась, блядь. Загорелась, нахуй. Тихенько, тихенько, тихенько. Воно там загорелось. Я думав, воно... А, так воно горить. Воно дійсно горить. І він не йде сюди. Чудово. Просто чудово. Є таке діло. Тихенько, тихенько, все добре. А, щет! Звідкиля? Так, цей... Коп'ю... Добре. Та все файно. Як про чудово, що... камінці тут нескінченні. Фу! Відпочивай. Так тут забарикадировано, і куди мені тепер? Не поняв. А, все, поняв. Музика тут просто. На 40 ставте. Оп, тихенько, тихенько. Ударити. Тащіть йому. Затуши його. Не хотяй. Нічого себе, дівчинка. Знову мати? Та що? Що вас? Вперше...
Пів. Перші рази. Досить. Так в тебе ж є ж кінжал, збрала. Ну чого ти? Витягла по яйцям, відрізала би яєчка та і все. І тарахтів би він далі. Що, що там, що там, що таке? А, я зрозумів. It's over. It's all right. It's all right. Як сказати. А, це було представлення. Я зрозумів. Я та думав. Так, українською мовою дійсно трохи ще чужаки. Важко. Важко мені. I can't believe we made it. Are the people nice here? Так, Nobody will attack us here, Hugo. This town is under the protection of the Count of Provence. He's Чому a very powerful lord. Ви переїхали? Я не розумію, у вас там був цілий замок. Are you sure the alchemist is waiting for us? Може, я щось впускаю? Well, Magister Vordan told me he'd prepared a house for щось us. Забув. An entire house? Yes. The order is very old. They own houses and much, much more. Для всіх таких пляшечки цікаві. And even the Chateau d'Ambrage, remember? Yes. It's nice they give us a house. That's because you're very important будинок. To them. Цілий дім. Would his majesty allow us to enter the city by his side? I allow. Та раніше він дійсно був нібито принцем. Якщо хтось не грав, пограйте у першу частину. Дуже цікаво. Go take a quick look with him. Thank you. The house is in the upper part of town. It has a phoenix weather vane. Understood. And be very careful. Так, на цій, мабуть, веселій ноті. There must be plenty of other things to see. Будемо ми закінчувати першу серію. Where do we start? Well, what do you want to see? Та все нормально. We'll try. Та все хорошо. Milk. Fresh goat milk. Так, козє молоко. Віно. Це саме воно. Все. Усім дуже дякую. Хто дивився, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, побажання. Я надіюсь, що у мене хоча б трохи вийшло розмовляти українською мовою. Так що, всім дякую, всім до побачення. До нових зустрічей. We'll be right back.